На території Запорізького академічного ліцею тепер три спортивних майданчики. З турніками для дітей, заасфальтовані футбольне і баскетбольне поле та новий майданчик із поліуретановим покриттям. Звісно, краще, бо тут був асфальт, а тепер резинове покриття. Звісно, падаємо, і якщо на асфальті падали, то часто розбивав коліна та локті, а тут краще покриття. Дев'ятикласниця Поліна Польщина розповідає, півтора роки захоплюється черлідингом. Раніше ми займалися у спортивному залі, але зараз, коли буде тепло, ми зможемо займатися на цьому майданчику та вдосконалювати свої прыжки, бути підтримкою наших команд та розвиватися. На новому спортивному майданчику безпечно організовувати змагання з волейболу, футболу, баскетболу та фрізбі, каже вчителька фізкультури академічного ліцею Оксана Ющенко. Сама головна його перевага – це те, що він повністю безпечний. Тобто, якщо ми грали на асфальті і постійно тут у нас, якщо коліна збиті і речі, вони псуються, то тут ми можемо вже спокійно і безпечно грати, бігати. До нас приходять діти, які нічим не займаються, і ми проводимо, тут у нас є секція із баскетболу, була із настільного тенісу. Тобто діти, які не займаються нічим, вони займаються у нас спортом. Те, що спортивний майданчик буде доступним не тільки для учнів, а й для всіх охочих, каже й директор Запорізького академічного ліцею Вадим Комісаров. Як це буде, скажімо так, графік, який буде? Давайте ми почнемо займатися, а потім вже будемо дивитися, які це вже грати. Спочатку за попитом наших дітей, а потім звідсіля вже буде все решта витікати. За словами Вадима Комісарова, майданчик збудували протягом 2 місяців коштом державної субвенції – 2 мільйони 258 тисяч гривень. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.